полицейская служба. Все, кольце зараз було сюди. Ну це, що ви не зафіксували час, коли ви почали розгляд справи. Як повинно бути по закону? Цього, так. Да. Я правий тут? Так. Да. Дякую. І ви працюєте, ми не тікаємо. Ви знаєте наші всі дані. Да. Все добре, знає. Я ж нічого не кажу. 40 хвилин стояти тупо коло машини, коли ви можете цей час йти працювати? На мене є напарник, який зараз стоїть замість мене і працює. Ага. Ну стійте коло нашої машини. Розумію, то ви нас витримали стільки, коли дитині стало погано, ви тепер кажете, що у вас нема доказів, а для я чого цей увесь цирк був? Чоловіку ви пояснили. На що цей увесь цей цирк був? У мене немає доказів. Угу. Ви дійшли до того, що у вас нема повністю я доказів? Я закриваю справу за відсутністю доказів. Ага. Розглядати справу щодо вашого правопорушення, саме те, що ви керували транспортним засобом та перевозили дитину, ріст якої менше 150 сантиметрів. Без... Я зафіксував. Ви ріст дитини без... зафіксували, шановний? Можем. Можем? Чим вийти, можем? Не можем поміряти. Вийти. Чим будете міряти? Як? Рулеткою в нас є. Рулеткою міряти ріст? Рулеткою міряти ріст, представте собі. Да. Можемо. Чому? В зв'язку з технічним. А на підставі чого ви винесли протокол, постанову? На мою внутрішню переконання. На мою внутрішню, це від кого? Вольфар. На мою внутрішню, без відео, без доказів, без ні. Почався, скажіть, перепрошую, в 13.05. Ну, я оголосив про розгляд справи. А далі вже... Ріжу вже м'ясо на шматочки. Не люблю, щоб було дрібненьке, бо пару раз робив. І краще, щоб були кусочки більше. Воно туди більш сочне робиться. Правда, довше треба з ним гратися, коли воно жариться, але результат набагато кращий. Получилася консистенція однорідна. І зараз на таку марлечку я це все витяжу. Мені головне, щоб сок пішов до м'яса. О, бачите? Це дуже дає аромат. І дуже потім м'ясо ніжне. Цибулевий фреш. Ще сюди додаю ложку, звичайну столову ложку солі. Купили якусь таку приправу сьогодні, не знаю. Також її ложку кидаю, бо тут на 2 кг м'яса багато не кидаю, бо не знаю, яка вона є. Солена, не солена. І все це зараз перемішую. І залишу на ніч маринуватися, бо завтра не хочеться вже нікуди їхати, а м'ясо вже буде у нас зранку, будемо класти вогонь. І його смажить. Поламалася коса, штілька, не заводиться, карбюратор щось не підкачує. Купив такий самий, замовив, Максим десь там в інтернеті. Зараз будемо міняти, пробувати, що буде, що у нас вийде. Скажу вам таку ще річ, що вони, ці пастили можуть їсти діти з 6 місяців, а також люди з діабетом. І
ті люди, хто підтримує здоровий спосіб життя. Як ви бачите, тут дуже багато смаків з горішками, без горішків, класичні, йогуртові, фруктові, дуже багато. Вони йдуть всі без цукру, без додавання барвників, що саме головне. Так. Ну, запахи тут дуже смачні, і смак такий, знаєте, натуральний. Друзі, ви би знали, яка тут пахнота. Я вже уявляю, як мені мама вечором робить з них салат такий смачний. Ви би знали, які смачні салати виходять, такі, як у ресторані. А саме головне, що вони є, у них довгий термін вживання, що поклали, собі зробили салат, поклали і вже там, коли вам потрібно, достали. Також зараз вам покажу такі джерки. Ой, це саме-саме моє любиме. Дивіться, скільки тут м'яса, дивіться. О. А пахнота, пахне медом, сиропом, там є різні смаки, а також вони виробляють це все з натуральної м'ясної продукції, а також сосиски та ось такі джерки. Я зараз буду їх смакувати, тут на вулиці собі, отак, просто. Також вони працюють по гуртових цінах, кому це цікаво. А я вам залишаю посилання на цей магазинчик, тому замовляйте цю всю чудову і пахнючу продукцію. Вийшов трохи на двір, Бублик зі мною. І хочу трохи накачати там колеса в велосипедах, бо в мене поздувались бабусі, та й Саші теж. То треба теж накачати. Тому буду зараз працювати. Так. Ми їдемо на пошту забирати свої посилки. У мене є сьогодні така робота. Треба покосити там на городі біля бджіл. Вже зробили цю косу мото. І зараз вдягаю костюм, бо там дуже багато бджіл. Ну, не дуже багато, але косати косають. Тому зараз йду на таку роботу. Хочу вам показати, як виглядає моя сьогоднішня робота. Це я косив сьогодні тут біля вуликів на пасіці. Саме складніше було це між вуликами, тому що бджоли кусались. Получав 4 укуса, але нічого. Саме головне, що я покосив. І ось так виглядає моя робота. Думаю, дасть непогано. Мама буде задоволена.